Мітинг під міською радою, петиції та нескінченні візити до мера. Торік кадрові перипетії в освіті обласного центру не вщухали близько 2 місяців. Усе через непродовження контрактів із окремими керівниками місцевих навчальних закладів. У липні хвиля обурення вирувала у тутешній 6-й школі. Там каменем спотикання стали кошти, які б мали піти на ремонт фасаду закладу. Проте так і залишилися неосвоєними. Освіта – це перш за все для учнів, для дітей, а всі діти за цього директора. От і все. От вам головний аргумент. Хочете перекрити його чимось, якимись фасадами? А вже у серпні минулого року батьки, учні та викладачі до останнього відстоювали директорку Хмельницького ліцею номер 17. Я взагалі не розумію сьогоднішніх 5-місячних очільників освіти, які, не знаючи життя загальноосвітньої школи, користуються тільки одним поняттям – зміни заради зміни. Цього року головний освітянин міста не такий категоричний. Мовляв, закінчення контракту – не привід попрощатися із директорським кріслом. Відтак, їх планують не продовжити лише 15 керівникам із півсотні. Основними причинами звільнення у профільному департаменті називають погані управлінські здібності директорів та перебування на посаді понад 25 років. Та запевняють, без роботи не залишиться ніхто, бо кожному вже запропонували вакансію. 100% всім колишнім керівникам, яким цьогоріч не продовжуються контракти, ми запропонували працевлаштування в галузі. Хтось залишається на посадах заступників директорів, а хтось на посадах методистів в дошкільних навчальних закладах, хтось іде уже на відпочинок, тому що вік дозволяє. Нових керівників шукали серед кадрового резерву. Їх, до слова, вже почала тестувати спеціальна атестаційна комісія. Переможців обіцяють представити вже цього місяця. А от ставити крапку у минулорічному протистоянні і досі зарано. Суди довели на теперішній момент, що міська рада абсолютно діяла в межах закону. Ті судові справи, які розглядалися по всіх судах, по апеляційних, по судах першої інстанції, на теперішній момент ми отримали перемоги. Хтось ще подає апеляцію, хтось касацію в вищі судові інстанції. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.